Одесі. Вас усіх, хто зараз бачите на екрані. Тут будемо разом дивитися за матчем п'ятого туру. Епіцентр чемпіонату України з футболу, в якому Чорноморець прийматиме Дніпропетровський. Дніпро вже ось 14 матчів Чорноморець не може перемогти у вищому дивізіоні українського чемпіонату. Більше того, ще з 2006 року Чорноморець не може перемогти Дніпропетровське Дніпро. А колись це було одне з класичних протистоянь українського футболу, зокрема у 80-х роках, коли і Чорноморець, і Дніпро у вищому дивізіоні Радянського Союзу вирішували серйозні завдання. Чи вдасться протистоянню Чорноморець та Дніпро хоча б спробувати почати повертати своє славне резюме, серйозного протистояння? Побачимо вже по завершенню матчу, ну і впродовж цього самого матчу. А поки слово коментаторам. Добрий вечір, шановні друзі. Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції матчу п'ятого тура епіцентр чемпіонату України з футболу між командами Чорноморець Одеса, Дніпро Дніпропетровськ. Ми з вами в Одесі на стадіоні «Спартак», де зараз розпочнеться цей, я сподіваюся, цікавий поєдинок. По-різному стартували обидві команди у нинішньому чемпіонаті, але я думаю, що і в Одесі, і в Дніпропетровську не зовсім задоволені стартом, а точніше в Дніпропетровську не зовсім задоволені стартом, а в Одесі зовсім не задоволені стартом. Чорноморець посідає передостанню сходинку турнірної таблиці, одне набране очко, одного разу одесити зіграли в нічию у нинішньому сезоні, 1-1 зігравши у Львові проти Карпат, і три інші поєдинки команда Романа Григорчука програла, не забивши при цьому жодного м'яча. Один лише забитий м'яч в активі футболістів Чорноморця. Анатолій Діденко, автор цього голу, воловорота Карпат, сьогодні на лаві запасних. Дніпро на шостій сходинці турнірної таблиці. 7 очок у дніпропетровців після 4 поєдинків. І теж, що називається, могло бути більше. Насамперед у Дніпропетровську не злим тихим словом згадують поєдинок проти Луцької Волині. Домашній матч, який команда програла із рахунком 1-2. Програла, ну, достатньо несподівано. У минулому турі Дніпро якоюсь мірою реабілітувався перед власними вболівальниками, розбивши Іллічівець з рахунком 3-0. Але, тим не менше, ситуація така, що і цим результатом не зовсім задоволені у Дніпропетровську. З якої точки зору? Результатом то задоволені, але з іншого боку не варто переоцінювати ось перемогу над Іллічівцем, бажають у Дніпропетровську, тому що в першу чергу силу, потужність команди показує протистояння із суперниками рівними, з суперниками, які будуть прямими конкурентами у боротьбі за місце у Лізі чемпіонів. Саме так, саме до Ліги чемпіонів прагне за підсумками цього сезону потрапити дніпропетровська команда. І сьогодні таким чином, друзі, ми отримуємо протистояння Давіда і Голіафа. Ви знаєте, що протистояння Давіда і Голіафа – це протистояння, результат якого з одного боку легко передбачуваний, з іншого боку, звичайно ж, все може статись у цій дуелі, і сенсації виключати не варто. Сенсацією буде навіть нічия, на мою думку. Поки що Чорноморець отримує право на штрафний. Сергій Політило біля м'яча. Зараз подивимось, як постараються використати одесити цей стандарт. Немало у Романа Григорчука високих футболістів у складі. Політило виконує подачу. Ян Лаштука, ви бачите, як переводить м'яч на кутовий. Рикошет від газону, я підозрюю, неприємний для голкіпера Дніпра рикошет. І не наважився Лаштука забирати м'яч у руки. Вирішив, що називається, від ріха подалі перевести на кутовий. Хоча, можливо, і намагався упіймати, просто не вийшло. Кутовий для Дніпра. І ще один стандарт. Подача. Вибиває Боатенк, м'яч головою, підбір, удар по воротах. Павло Кута спробуває сходу, ще раз вибивають дніпропетровці. Боротьба за підбір знову. Можна грати, показує рефері. І зараз відповідь Дніпра.
Матеус. Ні, програє Матеус боротьбу Петру Ковальчуку. У Дніпра буде м'яч. І зараз будемо знайомитись із стартовими складами обох команд. Нехай дограють епізод, нехай дограє цей стандарт. Дніпропетровці, стандарт – це кутовий. Кутовий тепер у виконанні Дніпра, щойно двічі виконував стандарт Чорноморець. Відповідь гостей. Подача з лівого флангу. Вибиває м'яч кулаком. Нутро без отосли. Удар по воротах. Добивання буде чи ні? Боротьба за м'яч штрафного майданчику Чорноморця і рішення арбітрів. Кутовий ще один. Справа флангу. Розігрують швидко м'яч футболісти Дніпра. Іде подача штрафний майданчик. Висока дуже подача. Боротьба за м'яч. Шахов. Розвертається простріл. Прострільну передачу перехоплюють футболісти Чорноморця. І непевна гра Петра Ковальчука. Можливо, занадто навіть спокійно діє в цій ситуації центральний захисник одеситів. І мені здається, подарував зараз стандарт супернику. Знову подача від кутового прапорця. Гостра подача з лівого флангу. Жуліано. Стрініч подавав цей кутовий. Жуліано. Повертаємо м'яч Боатенг. І порушує правила бразильський хавбек Дніпра. Отож, склади команд. Чорноморець. 12-й номер Дмитро Безотосний у воротах одеської команди. Другий Петро Ковальчук. 16-й Войцех Шиманек. 77-й Павло Кутас. 3-й Андрій Донець. Чотири захисники у складі одеського клубу. 19-й номер, капітан команди Сетті, 89-й Сергій Політило, 35-й Руслан Соляник. Це, ну, в теорії центральні хавбеки і тріо форвардів. 22-й Ігор Цигірлаш, 15-й Артур Касько, 20-й Лучан Бурдужан. Ось такий склад виставив Роман Григорчук. Хоча, звичайно, ми робимо поправку, коли говоримо про трьох останніх футболістів, прізвища яких я ще не назвав, тріо форвардів, скажімо краще так, гравці групи атаки. Три гравці групи атаки у Чорноморці, тому що футболісти, які гратимуть на флангах, багато захисної роботи виконуватимуть і цілком ймовірно можуть грати як, власне, флангові півзахисники. Склад Дніпра. Ви розібралися, я думаю, друзі, у кольорах, які грають команди. Чорноморець, чорно-сині кольори, домашні кольори одеського клубу. Дніпро в білій формі. Ян Лаштука у Дніпра у воротах. Денис Кулаков, номер 7-й, 5-й Віталій Мандзюк, 14-й Євген Чебарячко, 17-й Іван Стрініч. Квартет захисників Дніпра. Середня лінія 20-й. Дерек Боатенг, 29-й. Капітан команди Руслан Ротань. Пара опорних хавів. Три атакувальні хавбеки. 8-й Джуліано. 30-й Євген Шахов. 99-й Матеос. І на вістрі атаки 69-й номер Олексій Антонов. Хуан де Рамос, головний тренер Дніпра, виставляє саме такий склад на сьогоднішній поєдинок. Бригада арбітрів у нас в такому складі. Арбітр у полі Юрій Можаровський зі Львова. Його асистенти Олександр Войтюк із Запоріжжя та Володимир Володін із Херсона. Четвертий арбітр Дмитро Жуков із Донецька. Інспектор Федерації футболу України Ігор Ярменчук із Києва. Делегат Федерації футболу України Віктор Наскалов із Мукачева. Юрій Можаровський зараз на наших екранах. Ну, звичайно, що невдалий старт у чемпіонаті диктує багато кадрових змін в основному складі одеської команди. В минулому турі програв Чорноморець з рахунком 0-1 Криворізькому Кривбасу. І чотири зміни у стартовому складі зробив Роман Григорчук. Андрій Донець, Сетті, Руслан Соляник та Артур Касько виходять у старті, міняючи Анатолія Діденка, Дениса Басіна. Ці двоє гравців сьогодні у резерві. А також
Зубейка та Рожка. Євген Зубейко пропускає цей матч через дискваліфікацію. Рожок не грає, не потрапив навіть до заявки чорноморця на цей поєдинок. У Дніпра одна зміна після успішного матчу проти Іллічівця. І один із найкращих футболістів в тому поєдинку, Денис Олійник, сьогодні на лаві запасних поступається Матеосу місцем у стартовому складі. Новачок Дніпра. Кулаков намагається пройти правим флангом. У центр віддає і назад. Зіграв Жуліано. Мандзюк, довга передача. Антонов старається боротися за м'яч із Донцем. І виграє боротьбу Олексій Антонов. Здавалося, але ні, Донець не здається. Пасує на поляка Шиманика. Вибиває Донець. На лівому фланзі оборони сьогодні грає Андрій Донець. Екс-футболіст Таврії. Футболіст, який влітку перейшов до Чорноморця. Ну, але в стартових поєдинках не мав місця в основному складі. Ну, от сьогодні з'являється в основі на позиції лівого захисника. Ботенг. Фолик збиває політила. Штрафний для чорноморця. Артур Каськов біля м'яча. Можна виконувати стандарт. Антонов, Джуліано у стінці. Подача. Небезпечно. Лаштовка забирає м'яч. Ви бачили, що Шиманик готовий був реагувати на будь-який відскок м'яча від голкіпера. І фактично унеможливлював помилку Лаштовки. Унеможливлював нечітку гру чеського воротаря Дніпра в даній ситуації. Донець. Сетті. Старається адаптуватись до елітного українського футболу аргентинського. Контратака чорноморця. Каськов пасує у центр. Можна переводити м'яч на правий фланг. Не виходить. Помиляється, якщо не помиляюсь, Бурдужан у цій ситуації. Порушення правил в центрі поля і одразу попередження. Одразу Юрій Можировський жовту картку показує Руслану Солянику. Перше попередження в цьому поєдинку. Зриває Соляник контратаку Дніпра забороненим прийомом. Ну, ви бачите, так? Підкотився під Джуліано. Руслан Соляник. Абсолютно справедливе рішення Юрія Можаровського. Навіть близько 35-й номер чорноморця не міг зіграти м'яч в цій ситуації. Не встигав. Кулаков назад віддає. Мандзюк. Чорноморець цією командою на власній половині поля. Дуже важливо зберігати одеситам компактність у побудовах. Ми прекрасно знаємо стиль гри Дніпра Хуанда Рамоса, побудований на контролі м'яча внизу за рахунок швидких коротких передач. І Чорноморець, звичайно, повинен сьогодні унеможливити такий стиль гри для Дніпра. Верхові передачі, ви бачите, верхові передачі вперед не надто проходять у дніпропетровців. Попереду лише Шахов може за рахунок високого зросту побороти за верховий м'яч. Удар по воротах. Антонов пробиває, безотосний, забирає м'яч у руки. Олексій Антонов, найкращий бомбардир Дніпра у цьому сезоні. 4 м'ячі на його рахунку. І справедливий виклик тренерського штабу збірної України. Зрештою, як після дубля ворота Іллічівця отримав виклик Євген Чебурячко до національної збірної України. Замість Андрія Русова. Замість Андрія Русова, якого неймовірно сильно підтримують вболівальники Дніпропетровського Дніпра, як, що називається, живу легенду клубу. Різна інформація надходить із Дніпропетровська. Інформація, яку просто-напросто неможливо перевірити, тому що ну, десь занадто суб'єктивна вона. Я ж все-таки дозволю собі акцентувати на ній. Йдуть розмови про те, що взимку Русов піде із Дніпра, футболіст, який не потрібний Хуанде Рамосу. Ну, але сьогодні не через це немає навіть у заявці Андрія Русова проблеми із спиною у центрального захисника Дніпра. І сьогодні повинен повернутися був Андрій із Німеччини, де звертався за допомогою до
лікарів для вирішення своєї проблеми. Хочу побажати капітану Дніпра якомога швидшого видужання. Я переконаний, що такі футболісти Дніпру потрібні. Зрештою, як були потрібні Назаренко, Калініченко, хоча, знову ж таки, це внутрішня політика клубу, внутрішня політика тренерського штабу і, мабуть, не зовсім чемно туди лізти, занурюватися. Інша справа, що ми ведемо мову про гравців, які вірою і правдою багато років служили Дніпру, які зараз ототожнюють своїми іменами Дніпропетровський клуб. Сьогодні ще один дуже важливий момент для Дніпра, друзі. Сьогодні виповнилося 70 років легендарному тренеру Євгену Мефодійовичу Кучеревському, царство йому небесне. І я думаю, що футболісти, хоча хто з цих футболістів грав при Кучеревському? От Руслан Ротань, який зараз із м'ячем, з капітанською пов'язкою. Я просто сподіваюся, що, ну, до речі, і Антонов також можна згадати, так? Антонов починав у Дніпрі якраз при Кучеревському, вихованець Дніпропетровського Дніпра, і прекрасно знає, пам'ятає Олексій Антонов, хто такий Євген Мефодійович для команди, для міста. Я впевнений, що сьогодні вони повинні зіграти. Повинні зіграти і задля очок, і задля данини пам'яті цій великій людині. Я про Кучеревського, власне, розповідати можу 90 хвилин, абстрагуючись від гри. Просто я думаю, що зайві слова у цій ситуації. Всі ви, друзі, прекрасно знаєте, хто такий Євген Мефодійович і що означає ця людина, що означає це ім'я і для Дніпра, і для українського футболу в цілому. Тому я вважаю, що такий додатковий мотиваційний аспект повинен бути присутнім перед сьогоднішнім матчем у футболістів Хуанде Рамоса. Ну, поки що бачимо, що важко розпочинає Дніпро поєдинок проти одного із аутсайдерів чемпіонату. Чорноморець впевнено підходить до матчу. Матчу, де, звичайно, потрібно одеситам постаратись. Потрібно постаратись здобути очки, але якщо Чорноморець покаже хороший футбол, чи Чорноморець покаже роботу над помилками, яких було дуже багато в попередніх матчах, на яких акцентував Роман Григорчук. Я думаю, навіть за негативного результату одеський болівальник вибачить футболістів. Але безперечно, майже заповнений стадіон «Спартак» прагне сьогодні перемоги. Першої перемоги в сезоні улюбленого клубу. Мандзюк перехоплює м'яч, жорстке таке єдиноборство Мандзюка із Каськовим, виграє центральний захисник Дніпра, контратака дніпропетровців, Жуліано, пас на Шахова, Шахов грає на випередження, але не встигне до м'яча. Не встигне до м'яча Євген Шахов, переграючи у єдиноборстві Войцеха Шиманика. Дмитро Безотосний витіснив Євгена Паста із стартового складу Чорноморця. Паст дуже сильно провів перші поєдинки одеситів проти Донецького Металурга, проти Львівських Карпат. А от в матчі третього туру проти Арсенала, ну, ви пригадуєте, перший м'яч, який пропустив кіпер Чорноморця. Зараз небезпечна атака і рішення арбітра кутовий. Чисто зіграв зараз у відборі Мандзюк. Кутовий для одеситів. Матч проти Арсенала, були серйозні прорахунки, серйозні огріхи у грі Євгена Паста і Дмитра Безотосного, який влітку прийшов із Запорізького Металурга, ставить уже в другому матчі поспіль у стартовий склад Роман Григорчук. Подача від кутового, прапорця вибиває головою м'яч Боатенк. Сміливо починає Чорноморець, ще раз підкреслю, сміливо починає Чорноморець, примушуючи дніпропетровську команду більше думати про захисну роботу. Роман Григорчук на наших екранах. Знову ж таки, багато розмов ходить відносно непевного майбутнього тренера Чорноморця, керівництво клубу стверджує, що поки що не варто хвилюватися за свою роботу Роману Григорчуку, незважаючи на негативні результати на старті сезону. Хоча ці негативні результати також можна пояснювати. Можна, безперечно, пояснювати, в тому числі, і об'єктивними причинами. Кутас на правому фланзі оборони. Сьогодні грає Павло Кутас, тому що ліворуч грає Донець. Діагональна передача. Стрініч вибиває, Ротань.
Шахов. Джуліанов дотик. Шахов. Не проходить передача на Джуліана. Боатенг здорово підбирає. Точний пас. Джуліано. Стрініч підтримує атаку з лівого флангу. По своєму флангу грає Стрініч. Матеос. Аут. Павло Кутас не дозволив Матеосу виконати прострільну передачу. Стрініч кидає за бокової лінії, вкидає назад. Ротань закриває м'яч корпусом. Руслан Ротань обігрує суперника. Відпускає занадто далеко, здавалося, м'яч. Кутас стелиться в підкаті, не виручає свою команду. Проходить передачу від Ротаня, але надійно грають центральні захисники Чорноморця. Кулаков. Боатенг. Дніпро продовжує контролювати м'яч. Кулаков. Відкритись. Ну, ніхто не ризикує відкриватись поміж футболістів Чорноморця з дніпропетровців. Жуліано, Ротань, Стрініч. Назад пас. Ротань. Боатенг. Справа вільний Кулаков. Боатенг туди не віддає. Загострює через вертикальний пас вперед. Антонов з боями намагається прорватися. Антонов, але багато футболістів Чорноморця на підступах до власного штрафного майданчику. Простора в Антонова немає. Подача штрафний майданчик. Кутас виграє верхову дуель у Матеуса. І тоді як Павло Кутас грає у м'яч головою, Матеус грає головою у голову футболіста Чорноморця. Звичайно, що зараз великий тиск. На футболістів, тренерський штаб Чорноморця. Звичайно, з психологічної точки зору не просто, ну, але, мабуть, не варто було новачку рідного дивізіону очікувати з такого простого, солодкого життя вже на старті сезону. Тим більше, що поки що фахівців унісон твердять, що Чорноморець недостатньо підсилив свій склад для гідного виступу в елітному дивізіоні. Ну, зрештою, фахівці твердять, результати показують. І результати підтверджують. Лаштука вибиває м'яч. Боатенг. Знову він із м'ячем. Дуже непогано ганський новачок диригує вже грою Дніпра у центрі поля. Дуже впевнено виглядає Боатенг. Чесно кажучи, друзі, скептично ставився до цього придбання дніпропетровського клубу. Але мушу сказати, що на старті української кар'єри Дерека Боатенга швидко і солідно дуже адаптується він до гри у новій команді, у новому чемпіонаті. Ротань не зовсім проходить передачі, не дістає м'яч Жуліана, хоча задумував Руслан дуже і дуже цікаво. От Ротань, Боатенг, футболісти, які вміють віддати цю проникаючу, загострюючу передачу. В першу чергу, звичайно, капітана Дніпра це стосується. Прекрасно бачить поле Руслан, прекрасна техніка роботи з м'ячем. Обома ногами сильно грає Руслан, правою, лівою. І, звичайно, дуже тонко відчуває ситуацію на футбольному полі. А от із віком, і знову ж таки, як тут згадати Євгена Мефодіча Кучеревського, я свого часу багато спілкувався з Мефодічем, зокрема стосовно Руслана Ротаня, який в час роботи Кучеревського в Дніпрі був лише молодим, перспективним футболістом. І саме Кучеревський дав шлях у великий футбол Руслану, в тому числі в київське «Динамо», так дав шлях Руслану Ротаню. Великою проблемою була робота на оборону у Руслана. І сам Руслан не приховував, що він не любив, власне, цієї от праці. Любив атакувати, створювати моменти, забивати м'ячі. На оборону працювати не дуже подобалось Ротаню. І от тут велика заслуга Мефодіча в тому, що Ротань зараз є одним із найсильніших опорних хавбеків українського футболу. Опорних хавбеків сучасного зразка. Тобто не гравців, який відібрав м'яч і віддав поперек або назад, поперек або назад.
а футболістів, які думають, працюють на атаку. Ну тут цікавий момент зараз, так? Чи вийшов м'яч за межі поля, чи повністю перетнув м'яч лінію. Тут суперечлива ситуація, повтори не дають відповіді на це запитання. Констатуємо, що Юрій Мажоровський не зараховує взяття воріт чорноморця. Тому що, на його думку, м'яч покинув поле. Покинув повністю, повністю перетнув лінію поля. Сперечатись із арбітром ми не будемо, просто констатуємо. 23-та хвилина матчу йде 0-0 в Одесі у поєдинку Чорноморець-Дніпро. Ми дивимось, нагадаю, матч 5-го туру, епіцентр чемпіонату України з футболу. Без роботи сьогодні Дмитро Безотосний і Ян Лаштовка. Не напружують голкіперів футболісти активними наступальними діями. Вбиває м'яч Чебирячко. Шахов вниз опустив точний пас на Боатенга. Спокійно, дуже впевнено грає Дерек Боатенг. Набирає швидкість Ганець. Хороший рейд і хороша передача на лівий фланг. Матеос. Матеос, м'яч під лівою ногою. Обіграє Кутаса. Матеос, подача, але в останній момент, ви бачите, хороший підкат виконує Павло Кутас. І не дає змоги лівому вінгеру Дніпра виконати хорошу прострільну передачу у вратарський майданчик Чорноморця. Стрініч подає від кутового прапорця. Жуліано. І ще подача. В повітрі грає впевнено Донець. Чорноморець може вийти зараз в контратаку. Ні, не виходить. Не вдається Каськову, якщо не помиляюсь, оцей от перший пас. Не вдається розігнати контрвипад команди. Стрініч. Подача. Хороша подача! Безотосний. Зрештою забирає м'яч у руки. Може не зовсім впевнено, не зовсім чітко, але забирає. Політило. Класний пас у вільну зону. В напрямку Бурдужана, ну але Мандзюк, якщо не помиляюсь, випереджає румунського форварда Чорноморця. От Бурдужан на вістрі атаки сьогодні працює, Касков зліва грає, лівого вінгера. Цигірлаш праворуч. Болотен. Порушення право з боку політила. Дуже солідно діє Боатен. З ким дискутував на тему доцільності придбання цього футболіста, поки що визнаю свою неправоту. Ну, але це старт. Це старт української кар'єри Боатенга. Це новий виклик, це нова мотивація. Подивимося, як далі буде. В будь-якому випадку бажаємо всього найкращого в українському футболі, тому що кожен сильний футболіст, кожній із команд посилює сам рівень чемпіонату. І з цим я переконаний, безперечно, усі погодяться. Ви знаєте, що ух ти, яка помилка, просить вибачення у партнерів Віталій Мандзюк. Зараз загострив ситуацію біля власних воріт. Ян Лаштука підстрахував п'ятого номера своєї команди. Надто легкий пас віддав Мандзюк і політило намагався перехопити м'яч. Ну, ви розумієте, якщо політило першим встиг до м'яча, це була б дуже серйозна гольова ситуація. Найкраще в сьогоднішньому матчі. Політило, помітний, до речі. Помітний в першому таймі, можливо, найпомітніший у складі одеської команди. Болотенк, Кулаков. Рутань. Джуліано, Стрініч, Матеос забігає, Стрініч, Матеос віддає на нього пас, подача з лівого флангу, високо і не точно подає Стрініч. Донець з лівого флангу кидає за боковою лінією м'яч.
не знаю, кому кидати. Андрій Донець. Кидає на Мандзюка. Ротань, Боатенк. Жорстко. Порушення правил фіксує Юрій Мажаровський. І жовта картка для Сетті. Не погоджується із рішенням арбітра аргентинський капітан Чорноморця. Ну, з іншого боку, в м'яч не грав, Сетті котився відверто в ногу Боатенгу. І, можливо, та неможливо, ну, принаймні, підстави були у Мажаровського. На це попередження. Штрафний для Дніпра. Штрафний і перспективна подача, штрафний майданчик зараз напрошується. Боатенг подає. Ні, переводить м'яч на лівий фланг. Стрініч. Стрініч виконує подачу, безотосний грає кулаками на виході. На правому фланзі атаки Дніпра м'яч, Кулаков, Кулаков подає у штрафний майданчик. Чорноморця, звичайно, дивишся на ось подачі дніпропетровців і розумієш, наскільки відчувається відсутність Євгена Селезньова у складі Дніпра або форварда такого плану, такого типу. Форварда таранного, форварда потужного, форварда здатно поборотися на другому поверсі і не лише поборотися, а й виграти ось цю боротьбу. І, звичайно, що ви певна річ чули, що Дніпро дуже близький до підписання Ніколи Калініча, хорватського форварда англійського Блекберна. Клуби домовились про трансферну суму. Ну, я тут одну поправку хочу зробити. В інтернеті прочитав, що попередній клуб Калініча, хорватський, по-моєму, Хайдук, я не пригадаю, претендує на якісь там кошти за перехід цього футболіста. І будь-то Дніпро і Блекберн не можуть домовитись, хто повинен ці кошти платити. Насправді, там трішки інша ситуація. Ніякий третій клуб ні до чого. На авансцену вийшли численні агенти Ніколи Калініча, які нічого не зробили для цього трансферу, тому що клуби напряму вели розмову і перемовини між собою. Ну от агенти на щось претендують. І поки що така патова ситуація у перемовинах, хоча Калініча дуже хоче, Хуан де Рамос, і бачить цьому футболістові посилення атаки команди, посилення потужності атаки команди. Антонов. Ну, я не знаю, мені Антонов дуже подобається. Я маю на увазі його гру, роботу на футбольному полі, зарядженість на боротьбу. Ви зверніть увагу, от як грає Антонов. Він постійно тримає у напрузі оборону суперника, незважаючи на свою особливу на тлі того ж Селезньова, Калініча, малогабаритність, так би мовити. Тим не менше, дуже-дуже корисний для гри Дніпра в атаці цей форвард, ще раз підкреслю, чіпляється, виграє достатньо немало єдиноборств. Ну, за рахунок, власне, своєї різкості, вміння вибрати позицію, вміння, коли потрібно, зіграти на випередження. Ось це є в Олексія Антонова. І можна сказати, що дуже хороше придбання зробило Дніпро. Навіть не придбання, а повернення. Ще раз підкреслю, Антонов вихованець Дніпропетровського клубу. Вибиває м'яч Дмитро Безотосний. Боатенк. Кулаков. А, от для Дніпра. Боатен. Довга передача. Зараз може бути небезпечно. Антонов, Антонов, удар вище воріт. Ледь-ледь не використав помилку Петра Ковальчука. Олексій Антонов підбадьорює Дмитро Безотосний, другого номера своєї команди. Дуже багато помилок Петра Ковальчука. Дуже багато помилок, скажімо так, не обов'язкових. Просто подарував зараз простій ситуації м'яч форварду Дніпра, центральний захисник Чорноморця. Тут, звичайно, постарався Петро Ковальчук.
і багато зробив для того, щоб Антонов не завдав цього удару. Але ще раз підкреслю, не завдав точно удару Антонов. Але ще раз підкреслюю, багато зробив Ковальчук для того, щоб Антонов, в принципі, отримав м'яч, який не повинен був отримувати. Шахов віддає на лівий фланг. Матеос, Шахов, дотик, хороше повернення м'яча Матеосу. Той прокидає м'яч собі на хід і... Звичайно, в силовій дуелі із українськими захисниками чорноморця у Матеоса шансів мало. Відлетів у цій от боротьбі корпус-корпус. 99-й номер Дніпра. Соляник. Ковальчук, Шиманик, назад на вратаря грають одесити, Безотосний, спокійно, Дмитро Безотосний, Шиманик, як атаку розпочинати. От точний пас Шиманик, але тут же втрачають м'яч одесити. Ротань. І знову хороша ідея, знову хороший задум. Мався в розріз між Ковальчуком і Кутасом віддати цей пас Руслану Ротаню в вільну зону, куди вривався Матеос. Але Кутас зіграв уважно. Буатен не може віддати на правий фланг. Віддає ліворуч Матеос. Стрільно до м'яча чи ні? Встигає! Прострільна передача. За межі поля виходить м'яч. Матеос показує Мажоровському, що Павло Кутас буквально врізався в нього. У Матеоса в боротьбі без м'яча. Положення поза грою зараз. Бурдужана. Ну так видно, що було все. Вільний удар виконує Ян Лаштука. Ковальчук виграє верхову дуель у Стрініча. Кутас вибиває м'яч. Ще раз Кутас вибиває м'яч. Бурдужан. Ось тут немає положення поза грою. Мандзюк затримується. Бурдужан в трасовому майданчику Дніпра. Бурдужан. Удар в ближній кут. Стійка. Хороший момент чорноморця. Лучан Бурдужан. Футболіст такий із Стяова. Бухарецького Стяова перейшов до чорноморця. Зараз мав хороший шанс відзначитись. Хороше рішення прийняв румун. Вистрілив у ближній кут. Орітьяна Лаштуки вистрілив потужно. І влучив у стійку. Кулаков виграє все-таки боротьбу за м'яч. Денис Кулаков. Жуліанов. Пас на Кулакова. Не пускає Донець Кулакова до м'яча. Робиться з порушенням правил. Соляник з'ясовує стосунки з Денисом Кулаковим. Соляник не Донець фолив. Донець фолив. Соляник просто гаряче вступався за свого партнера по команді на цьому диспуті із Кулаковим, із арбітрами. Штрафний для Дніпра, Стрініч біля м'яча, лівою ногою виконуватиме подачу. Лівий же захисник Дніпропетровської команди. Подає Стрініч. Подає невдало. Аут. Кулаков кидає за бокової. Шахо повертає м'яч Кулакову. Подає Денис. Висока подача. Невдала подача.
Ну, чесно кажучи, більшого можна було очікувати від гравців групи атаки Дніпра. Жуліана, активно розпочавши гру, розчинився на футбольному полі, але постійно вперто довіряє молодому бразильцю. Хуан де Рамос, місце на полі в основному складі. Може, не завжди виправдано, хоча потенціал, звичайно, у Жуліана великий, і це відомо. Небагато користі від Матеоса на лівому фланзі атаки. Так, частіше зустрічається він із м'ячем, але жодного загострення такого от свідомого від Матеоса ми не бачили. Ну, те ж саме Шахова стосується. Звичайно, є куди додавати дніпропетровцям в атакувальні дії. Стандарт для чорноморця. Подача, лаштовка. Вільний удар, положення поза грою. Ось так потрібно трактувати цей свисток. Ну так, офсайд. Офсайд, чітко арбітри працюють. Донець. І знову довга передача. Пасков. Удар по воротах невлучно. Піднята догори рука Артура Каськова означає, очевидно, що сам він розуміє, що були цікавіші в нього рішення продовження атаки з використанням партнерів по команді. Вирішив пробити. Артур на виконання намагався, підозрюю, обвести. Я на лаштовку обідним ударом в дальній кут від Дніпра пробити не вийшло. Матеос покидає собі на хід кута Смолочина, який не поступається у швидкості вінгеру Дніпра. Чеберячко. Ротань. Стрініч. Стрініч прокидає м'яч собі на хід. Подає Стрініч. Не точна подача. Цигерлаш не дослідковує за Іваном Стрінічем. Не встигає виконувати оборонні дії. Політило. Порушення права з боку Руслана Ротаня. Жовта картка капітана Дніпра. Завершальна стадія епізоду. Тут непомітно було, що хапав Рутань за майку суперника. Ну, але зрив перспективної атаки зараз фіксує Юрій Мажаровський. І, очевидно, саме тому нагороджує попередженням капітана Дніпра. Штрафний удар для чорноморця. Там серйозна відстань до воріт. Павло Кутас. Хороший удар з правої ноги у 77-го номера одеситів. Хоча, знову ж таки, з такої дистанції удари не мають права досягати мети. Ну, на думку воротаря, я думаю. Не злякався навіть Ян Лаштовка. Дуже невлучно пробив Павло Кутас. Антонов показує, що готовий до боротьби за м'яч. Вперед вибиває Лаштука. Антонов програє повітряну дуель, але підбирають м'яч партнери. І знову Кутас відбирає м'яч у Матеоса. Політило. Старається виконувати Сергій Політило ось ці функції плеймейкера, функції творчого гравця чорноморця в середній лінії. Звичайно, ні Соляник, ні Сеть навіть близько не намагається вести гру команди. Виконувати роботу в напрямку організації атак. Усе лише на плечі Сергія Політило лягає. В
Весь у грі Роман Григорчук. Величезна напруга, звичайно ж, напруга ця не спадає. Ну, але поки що солідно виглядає Чорноморець. В цьому поєдинку Дніпро без моментів за великим рахунком. Не було порушення правил проти Цигирлаша. Вважає Юрій Мажаровський. Кулаков, хороше підключення. Прострільна передача. І кутовий для Дніпра. Забитий м'яч має шанс поміняти картину на футбольному полі. Поки що 0-0 у матчі Чорноморець-Дніпро. Кулаков подає від кутового прапорця. Донець вибиває м'яч головою. Політило. Виграв боротьбу за м'яч. Тут же програв. Долопартери підтримують. Буатенг не дає пройти цій передачі на лівий фланг. Жуліано. Антонов в штрафному майданчику суперника. Скидка назад. Удар по воротах. Гол! 1-0. 1-0. Дніпро виходить вперед у цьому матчі. Забиває Жуліано. Антонов віддає голову передачу, підтверджуючи мої слова про те, що велику користь приносить цей футболіст атакувальним діям Дніпропетровського Дніпра. Давайте подивимося ще раз. Відривається від опіки Олексій Антонов і віддає цей пас. В один дотик пробиває Жуліано і влучає більярдно. Влучає більярдно у дальній кут дворі Дмитра Безотосного. 1-0 для Дніпра, 1-0 на користь Дніпра. Ну що ж, пропущений м'яч повинен примушувати Чорноморець у другому таймі, принаймні, більше думати про атакувальні дії. Дуже неприємний момент для одеситів, які, ну, можливо, одні з найсильніших, якщо не найсильніші, не найсильніший тайм провели у нинішньому чемпіонаті, хоча ми пригадуємо другий тайм матчу у Львові проти Карпат. З точки зору оборонних дій. Відносний порядок був в одеських тилах. Ну а Жуліано, 21-річний гравець із Бразилії, забив свій перший м'яч в чемпіонаті України. І, власне, саме цей гол дає перевагу Дніпропетровському Дніпру у поєдинку проти Чорноморця. Подивимося, що буде у другій половині зустріч. Поки що 1-0. Дніпро попереду в матчі в Одесі. Перерва. Ми повертаємось до Одеси на стадіон «Спартак». 1-0 після першої половини зустрічі. 1-0 на користь Дніпра. Ось цей гол на 43-й хвилині. Жуліано забив свій прем'єрний м'яч на футбольних полях України. І, власне, саме цей гол дає перевагу Дніпру у протистоянні із Чорноморцем. І цей гол примусить одеську команду активніше діяти в атаці у другій половині зустрічі. Я думаю, що цей гол перетворить другий тайм матчу Чорноморець-Дніпро у хороше видовище. Я, принаймні, сподіваюся на це. Зараз подивимося, які корективи Роман Григорчук вніс у гру своєї команди. Команда, яка в цілому дуже солідно відіграла в першій половині зустрічі, не безпомилково, але враховуючи
якість гри чорноморця в перших чотирьох поєдинках цього сезону дуже солідно. Дуже солідно з точки зору організації. Відіграв чорноморець в першому таймі проти Дніпра. І десь, можливо, справедливо буде сказати, що не зовсім логічним був гол Жуліан. Але в тому той клас, в тому той рівень. Команди полягає в даній ситуації, я кажу про Дніпро. Дніпропетровці зуміли, створивши мінімум, витиснути із нього максимум. І, звичайно, велика заслуга у цьому забитому м'ячі Жуліана Олексія Антонова, який класно поборовся за м'яч у штрафному майданчику суперника, випередивши захисників чорноморця. І хороший зрячий пас віддав на Жуліана, який підтримував атаку, що називається, другим темпом. І в один дотик класно пробив у дальній кут воріт Дмитра Безотосного. Ну, подивимось, дуже важливо одеситам у другому таймі більше акцентів на атаку зробити, але при цьому не зламавши структуру гри команди. Шахов. Не вдається виконати пас на Антонова. З іншого боку, Дніпро, маючи в активі забитий м'яч, може себе трішки більш розкуто почувати, але в жодному випадку не розслаблятись. Уже матч чорноморця із львівськими Карпатами у другому турі показав, що одесити можуть покарати суперника за розслабленість. Політило віддає передачу у центр. Ну а там відбирають м'яч футболісти Дніпра. Пригадуємо склади, команд не зробили замін тренера у перерві. Отож, чорноморець, Дмитро Безотосний у воротах. А ну зараз атака одеситів, Бурдужан! Лівою ногою, зовнішньою стороною стопи вирізав м'яч Бурдужан. Це був не удар, це був пас на Цигірлаша, який підключався із глибини поля, вривався у вільну зону, ну але уважно зіграв Ян Лаштовка. Тож Дмитро Безотосний у воротах чорноморця, оборона справа, 77-й номер Павло Кутас, ліворуч третій Андрій Донець, у центрі другий Петро Ковальчук і 16-й Войцех Шиманик. Середня лінія, пара опорних хавбеків, 19-й Сетті, 35-й Руслан Соляник. Ближче до атаки грає 89-й номер Сергій Політило, на мою думку, найактивніший, найпомітніший гравець чорноморця в першому таймі. І форварди на вістрі грає атаки 20-й номер Лучан Бурдужан, на флангах ліворуч 15-й Артур Каськов, праворуч 22-й Ігор Цигірлаш. Роман Григорчук, головний тренер чорноморця. Дібро, Ян Лаштовка у воротах, справа у захисті 7-й номер Денис Кулаков, ліворуч 17-й Іван Стрініч, у центрі 5-й Віталій Мандзюк та 14-й Євген Чебирячко. Пара опорних хавбеків 20-й Джером Боатен, Дерек Боатен, перепрошую, Джером це Баварія. 29-й Руслан Ротань, три атакувальні хави, справа 8-й Джуліано, ліворуч 99-й Матеос, у центрі 30-й Євген Шахов. І на вістрі атаки 69-й номер Олексій Антонов, Хуан де Рамос, головний тренер Дніпра, бригада арбітрів в такому складі, Юрій Можаровський, арбітр у полі, його асистент Олександр Войтюк, Володимир Володін, четвертий арбітр Дмитро Жуков. За боковою лінією справа флангу кидають м'яч дніпропетровці. Робиться Денис Кулаков. Шахов. Шахов, удар! Лівою ногою. Навіть не удар, а щось таке з елементами подачі. Намагався головою, вистрибнувши якомога вище, завдати удар по воротах чорноморця. Матеос не вийшло. Подивіться ще раз. До кінця поборовся Шахов. Хоча здавалося, що там продряпатись повз Шиманика небагато, в нього шансів. І здавалося, що Шиманик уже відібрав м'яч. Ну але Шахов витиснув максимум цього моменту. Боатенг збиває Політила, Каськов біля м'яча, штрафний для чорноморця. Подача. Лаштовка забирає м'яч у руки.
Мандзюк. Довгий пас, хороший пас у вільну зону. Шахов з м'ячем в тому майданчику. Чорноморця, просильна передача і... На думку Юрія Мужаровського. Це нормально було в цьому епізоді. Мені здалося, чесно скажу, здалося, що влучив м'яч у руку Войцеху Шиманику. Дуже хороший пас Мандзюк виконав. Хороше продовження, атаки знайшов. Вивірена передача, зручна для Шахова. Але Шиманик перервав прострільну передачу 30-го номера Дніпра. Донець, Шиманик. Неточний пас, перехоплює м'яч Буатенг. Дуже класну позицію обирає Дерек Буатенг. Сильно відіграв в першому таймі. Ротань. Шахов. Кулаков. Відчув забігання Кулакова. Шахов. Подача, штрафний майданчик. Шиманик вибиває м'яч головою. Підбір. Встигає, політило. Але тут же вступають відбір м'яча дніпропетровці. Сетті без боротьби програє м'яч. Стрініч. Уникає підкату суперника Стрініч. Подача, штрафний майданчик. Ні, це не подача, штрафний майданчик. Це подача за штрафний майданчик. Удар від воріт. Не поспішає Дмитро Бойзатосний. Хороша підтримка у чорноморця. Хороша підтримка у чорноморця, але звичайно, що терпець фанів не безмежний. Матеус. Шахов. Кулаков, власне, підключається до атаки. Кулаков обігрує Каськова. Подача на дальню стійку. Подача порушує правила Матеус. Порушує правила Матеус у боротьбі із Павлом Кутасом. Фіксує цей фол Юрій Мажаровський. Дніпро в наступному турі грає проти Донецького Шахтаря. Далі виїзд до Полтави на матч із Ворсклою. Потім Дніпро приймає Київське Динамо. Ух, хороший календар у дніпропетровців. І поміж цими матчами, після Шахтаря перед Ворсклою і після Ворсклою перед Динамо, Дніпро проведе два матчі раунду плей-офф Ліги Європи проти Фулама. Чорноморець в наступному турі зіграє із Іллічівцем на виїзді. Буатенг. У Дніпра, чесно кажучи, календар такий, що сьогодні тільки перемога. Тільки перемога потрібна підопічним Хуан де Рамоса. Далі графік буде дуже жорстким. Ну, хоча Ворскла і Динамо в тих же умовах будуть, що і Дніпро. От і перша заміна чорноморця готується Анатолій Діденко. Якщо не помиляюсь. Так, Анатолій Діденко зараз вийде на поле. Кулаков. В дотик підігрує йому Шахов, який зараз в другому таймі грає ближче до правого флангу. Джуліано в центр перейшов. Ну от бачите, який хід від Романа Риворчука. Руслан Соляник покидає поле. Опорний хавбек і Анатолій Діденко. Центр-форвард виходить у гру. Ще раз нагадаю, поки що саме Анатолій Діденко забив єдиний м'яч чорноморця у нинішньому сезоні в прем'єр-лізі, вразивши ворота Карпа. Ну, вступає одразу ж у гру Діденко. Каськов повертає м'яч досвідченому форварду. Діденко грає назад і в один дотик Донець виконує передачу в напрямку Цигірлаша. Помиляється на передачі Донець. Стрініч. Довгий пас. Хороший пас. Проходить цей пас. Матеос.
Кутес проти нього, фінтить Матеос, подача на дальню стійку, подача Джуліано, ні, не доходить до нього м'яч, таке рішення судді приймають. Вийшов після передачі Матеоса м'яч за межі поля, удар від воріт, поспішає Безотосне, Каськов, Бурдужан залишає йому м'яч, ну не був, ні, Каськов не був, звичайно, кожен по загрозі. Можливо, поспішили зараз із прийняттям рішення арбітра. Касько в офсайді не був. Бурдужан розумів, що перебуває в офсайді і не торкався м'яча. Мандзюк. Головою грає Донець, переправляючи м'яч на свого голкіпера. Безотосний повертає м'яч на лівий фланг. Донець у своєму флангу грає, не точно передача. В останні хвилини поєдинок більше нагадує, завдяки усім лонгболам, ну якесь протистояння, я не знаю, Сток-Сіті, Вестбром. Довга діагональна передача на правий фланг. Джуліано наздоганяє м'яч, Джуліано. Не просто було, довелося оббігати ще й кутовий прапорець Джуліано. Подивіться. Зіграв з допомогою кутового прапорця у м'яч. Бразилець, 11 мільйонів євро Дніпро заплатив за цього футболіста. Інтернаціонал у бразильському. Ще раз підкреслюю, один із найталановитіших молодих футболістів в Бразилії. Джуліан. Бурдужан обіграє Мандзюка. Атака чорноморця. Чекає на підтримку Бурдужан. Ну ні, не дочекався на підтримку румун. Вирішив обігрувати одразу чотирьох футболістів Дніпра, ну, звичайно ж, не вийшло. Якби міг Бурдужан обігрувати чотирьох футболістів Дніпра, напевно, в іншій команді він грав після Стяла. Ротань. Мандзюк. Кулаков. Повертає м'яч Мандзюку. Довга передача. Ну і заміна у Дніпра. Готується Євген Коноплянка. Зараз вийде на поле. Шахов. Хороший пас у вільну зону. Антонов пробиває. Шиман грає в підкаті. Ліквідує загрозу. Для Дніпра. Подача з правого флангу. Вибиває м'яч Діденко. Вибиває недалеко. Кулаков. Не вдається виконати прострільну передачу Денису. Зараз аут буде для гостей. Кидає за боковою лінією Кулаков. І вибивають одесити. Ботин. Тут як тут. Кулаков. Назад пас. Мандзюк. Діагональна передача в напрямку форвардів. До Антонова м'яч не доходить. Ще й положення поза грою фіксують арбітри. Ну, був офсайд, був. Замість 30-го номера, замість Євгена Шахова на поле виходить Євген Коноплянка. Перша заміна від Хуан де Рамоса. Коноплянка не грав проти Ілічівця. Зараз удар Коноплянка одразу входить у гру. Вступає
гру Дмитро Беззатосний після удару Євгена. Євген не грав проти Іллічівця, був на лаві запасних, але не випустив його на поле. Хуан де Рамос, ну, знову ж таки, дають відпочити одному з лідерів Дніпра, тренери. Важкий сезон позаду у Євгена Коноплянки і регулярні виступи за клуб. Потім чемпіонат Європи у Данії, потім підготовка до чемпіонату Європи. Одразу по завершенні чемпіонату Європи включився без відпочинку. Євген Коноплянко у передсезонний збір Дніпра. Ну, зараз нарікання викликає гра 10-го номера дніпропетровців. Але які нарікання? Об'єктивно, чого зараз від нього очікувати, коли людина... Гол забиває Дніпро! Дніпро забиває Чорноморець, забиває Шиманик, але не зараховував за ця воліт Юрій Мазаровський. Допомога потрібна Яну Лахтовці. Зараз ми подивимось повтор. Так. Ой, не знаю, чи був. Ну, звичайно, Ковальчук порушував правила. Ви бачили? Ось зараз видно було чітко. Ковальчук порушував правила ліктем, в'їхавши у голкіпера Дніпра. Однозначно можна констатувати. Так от, Без відпочинку постійно працює Євген Коноплянка і немає постійної свіжості, легкості ніг у Євгена. Тому ви ж прекрасно знаєте стиль гри Коноплянки, так? Ви прекрасно знаєте його головні козирі. Швидкість, дриблінг на швидкості. Те, що він любить, те, що він вміє. А коли втомлений футболіст, нічого від нього, якої швидкості від нього очікувати. Правим флангом атакує Дніпро. Кулаков, подача. М'яч в руках Беззатосного. Зараз, я думаю, пролунав тривожний дзвоник для Дніпра. Так, з порушенням правил забили одесити, але забили. І ще одна заміна на посилення атаки. Денис Васін виходить замість Ігоря Цигірлаша. Свіжих гравців атаки випускає Роман Григорчук. Боатенк. Стрінич. Чебурячко, Мандзюк. Кулаков. Довгий пас, не доходить м'яч до Антонова. Чебурячко. Старається пресингувати одесити. Старається застосовувати активний відбір м'яча. Не просто зараз дніпропетровцям. Ну от, мені здається, що грамотно Григорчук сьогодні побудував гру. Не дає Чорноморець супернику контролювати спокійно м'яч. Коли Дніпру вдається, ось його улюблений контроль м'яча за пасивної гри Чорноморця. Проблеми в одеситі можуть виникати. Джуліано, удар по воротах, блокує суперник. Кулаков. Боатенк. Вбирає м'яч Діденко, контратака Чорноморця. Діденко, довга передача, неточна передача. На хід Васіну хороша швидкість у 10-го номера Чорноморця. І, звичайно, тут уважно потрібно грати захисникам. Дніпра, навіть там не Васін був попереду, а Бурдужан. Бурдужан сьогодні вже показував, що може втекти. Уважно потрібно грати захисникам Дніпра. Джуліано. Ротан назад віддає. Чебурячко. Мандзюк.
Чи потрібні ось довгі паси на Антонова? Поки що Антонов зараз чіпляється за м'яч. Порушує правило Донець, так вважає Юрій Мажоровський. Порушує правила Донець. Справедливо вважає Юрій Мажоровський. Відверто фолує третій номер чорноморця. Матеус біля м'яча. Штрафний для Дніпра. Пробиває Матеус. М'яч в руках безутосно. Нічого небезпечного. Максимум на кутовий могли зараз дніпропетровці внаслідок такого от розіра ще стандарту претендувати. Легко втрачають м'яч футболісти чорноморці. Ну от не тримається м'яч в одеситів. Хоча, може, і не потрібно, щоб м'яч тримався у чорноморця. Видно, що старається якомога швидше переходити із оборони в атаку. Якомога менше залучаючи власне футболістів центра поля, центральних хавбеків одеситів. Одразу направляють м'яч у напрямку форвардів. Ну а там вже група атаки складена із двох нападників. Це в другому таймі, так, з виходом Діденка. Із двох нападників та двох швидких флангових футболістів. От вона вже повинна щось придумувати. Діденко обірує суперника, намагався віддати передачу, повертається до нього м'яч, Діденко! Не б'є по воротах, Васін, обірує полукову, Васін, удар! Лаштука на місці, хороший випад Чорноморця. І міг зараз застати зненацька Васін суперника. Подивіться, нанизав двох суперників Діденко, віддав пасу в сайду, немає. Достатньо легко Васін переграє кулаком і встигає завдати удар. Заміна у Дніпра. Віталій Денисов виходить замість Трініча. Ну, чесно кажучи, не вразив Трініч сьогодні. Не вразив Стрініч сьогодні, але Стрініч грав у стартовому складі. Зараз замість нього виходить на поле Денисов. Великий інтерес до цього футболіста із Росії. Був інтерес із Німеччини, але був та зник після того, як Денисов продовжив свої стосунки із Дніпром. Просто-напросто німці, той же Кельник, і цікавився Віталієм. Не можуть собі дозволити викупити контракт футболіста Дніпра, так? А Росія, зокрема Динамо Москва, зацікавлена в послугах цього футболіста, і Динамо Москва може дозволити собі немало. Не фіксує порушення права з боку одеситів Юрій Мажоровський, Денисов. Хороший пас, удар, з льоту пробиває Матеос. Антонов. Класна передача і класний удар Олексія Антонова, але на місці Дмитро Безотосний. Один-нуль Дніпро попереду у матчі з чорноморцем завдяки голу, забитому на 43-й хвилині Джуліану, 25-та хвилина другого тайму. Нагадаємо, дивимось поєдинок 5-го туру епіцентр чемпіонату України з футболу. Діденко фолить проти Боатенга.
можна. І жовту картку, так, і дає жовту картку Діденко Юрій Мажаровський. Підкат ззаду проти Коноплянки. Штрафний для Дніпра. Справедливе попередження для Діденка. Подивимося, як виконують стандарт дніпропетровці. Іван Коноплянка біля м'яча. Снайдер сьогодні з такої позиції забив, приблизно з такої ж позиції забив у ворота, ну ні, ближче там до відбив, ворота Мілана. Коноплянка б'є невдало. Відворіт вибиває м'яч беззатосний. Буатен. Солідно в повітрі. А от для чорноморця з лівого флангу. Буатен. Дуже холоднокровно. Кулаков. А от для Дніпра. Для чорноморця, перепрошую. Політило. Антонов назад відпрацьовує і порушує право. Штрафний для чорноморця. Подача. Лаштука забирає. І тут же контратака Дніпра через лівий фланг. Матеос. Класний пас Джуліано. Джуліано вже не ударна позиція. Джуліано наступив на м'яч Джуліано і подарував шанс супернику. Здорово, як віддав Матеос, а? Матеос віддав по-бразильськи. Джуліано. Зіграв теж по-бразильськи, але так, як, так само не вдало, як бразильці були пенальті на Копа Америка. Ух ти, яка заміна від Ванде Рамоса. Інкум виходить на поле. Доріс Матеуса. Тут які можливі варіанти? Інкум правий захисник, Кулаков правий хав. Жуліано центральний, Коноплянка лівий. Ну, Інкум вперше з'являється на полі в цьому сезоні. З'явилось в пресі інтерв'ю Інкума стосовно того, що буцімто він не розуміє, чому він не грає у цьому сезоні. Хоча, наскільки мені відомо, сам Інкум стверджує, що не давав такого інтерв'ю, нічого подібного не казав. Зараз атака Дніпра, подача, удар по воротах, безотосний парирує! Безотосний парирує цей удар. Кулаков за голову тримається. Ну що, все правильно робив? Все правильно робив. Дуже, знову ж таки, хороша передача, хороший удар Кулакова. Давайте подивимося ще раз. Коноплянка, якщо не помиляюсь, віддавав цей пас. Кулаков пробував у протихід безотосному, той потягнув. Удар перевів м'яч на кутовий. На Інкума цікаво подивитись у сьогоднішньому матчі. Справа в тому, що не готувався він до сезону, їздив
за якусь там збірну Гани в якомусь турнірі грати. Що за турнір? Яка збірна Гани? Що це за панафриканські ігри? Чи як воно там називається? Я вже не пригадаю, але суть в тому, що якісь дивні пріоритети віддавав Інкум, враховуючи особливо той факт, що не панафриканські ігри і не якась ефемерна збірна Гани забезпечує йому життя, що називається, безбідне життя, платить йому заробітну платню. Клуб – це все-таки клуб, як би там не було. Я розумію, офіційні матчі за національну збірну – це так, своя країна – це святе. Ну, але оце щось казано, що така ситуація. І, звичайно, що можна зрозуміти Хуанда Рамоса, можна зрозуміти клуб Дніпро. У своїх висновках. Ну, в цьому контексті, звичайно, інформація, яка від агентів Інкума йшла про те, що там Тоттенхем ним цікавиться. Виглядає дуже цікаво і дивовижно. Я думаю, Дніпро не проти був би продати цього футболіста у Тоттенхем, як мінімум, ну, хоча б за ту ж суму, за яку придбали його Дніпропетровці. Трансфермаркт говорить про 5 мільйонів 300 тисяч євро. Боатенк. Пас на хід Інкуму. Той не наздоганяє м'яч. Далеко вибиває Безотосний, виграють м'яч попереду футболісти Чорноморця. Інкум фолить, збиває Бордужана. Чи потрібен був цей фол? Чи потрібен був цей фол? Ось в чому питання. Бордужан рухався від воріт, Бордужан рухався у бровку поля, а так Чорноморець отримав право на цікавий штрафний. Коноплянка, не Снайдер. Чи буде Снайдером? Каськов, Політило або Вася. Хто із них виконуватиме цей стандарт? Трьох гравців у стінку поставив Ян Лаштука. Васін таке враження готується. Прицілився, виміряв усе. Така напружена пауза, так, у грі. Можна після свистка виконувати цей удар. Політило, подача! І ще який в Чорноморця. Награний варіант, друзі. І це видно. Награний варіант. Діденко був дуже близьким до взяття воріт Дніпра. Але прекрасно зіграв Ян Лаштука. Контратака Дніпра. Денисов віддає на лівий фланг. На хід партнеру. Простріл. Відбувається одесит. Євген Коноплянка виконував цю прострільну передачу. Давайте подивимось. Подача. Офсайду немає. Офсайду немає. Пробував у падінні Діденко. І Ян Лаштука виручив свою команду. Дуже серйозно виручив свою команду. А от для Чорноморця. Випустив м'яч Джуліано за межі поля. Діденко, вихід Діденка, правда, додав гостроти атака в Чорноморці. Політило виконує штрафний.
переводячи м'яч на протилежний фланг. Ковальчук обігрався із Кутесом. М'яч у центрального захисника Чорноморця Петра Ковальчука. Довга передача. Тут Інкум грає. Буатен грає. Ганці вибивають м'яч подалі від штрафного майданчика Дніпра. Денисов. Порушення правил з боку Діденка. Штрафний удар для Дніпра. Вони скажуть, що беззубо відіграло Дніпро у другій половині зустрічі. Моменти були непогані у дніпропетровців. Але я думаю, що дуже достойно цей футбольний Давид виглядає в сьогоднішньому матчі проти футбольного Голіафа. У футбольних колах ходить інформація, що 50 мільйонів євро на трансфери має в своєму розпорядженні Хуан де Рамос. Я думаю, що в Одесі збожеволіли б, в хорошому значенні цього слова, від таких цифр, від таких сум на придбання нових футболістів. Я думаю, чорноморці 10 мільйонів вистачило б при грамотному підході менеджменту, так, скаутської служби, якщо така існує. Я коли читав інтерв'ю одного з керівників одеської команди, за допомогою агентських служб підшукують у Чорноморці нових футболістів. Звичайно, такий підхід теж має право на життя. От, можливо, тоді варто казати про те, що на агентські служби не потрібно ображатися. Але, звичайно, не затихають в Одесі розмови про те, що ще потрібно посилювати склад команди новими футболістами. Бурдужан отримує м'яч на лівому фланзі. Мандзюк проти нього. Бурдужан обіграє суперника. Подача! На дальню стійку подача. Високо! Високо! По-моєму, Сетті. Так, Сетті був готовим. Принаймні намагався бути готовим, аби замикати ось цю передачу, але занадто близько для нього пройшов м'яч. Ну що, сьогодні не покидають стадіон болівальники Чорноморця. Ви чуєте навіть за реакцією трибун, що задоволені фани змістом гри команди. Це дуже важливо, зміст гри. Зараз можна вже констатувати, незважаючи на рахунок, що справді сьогодні Чорноморець видав найкращий свій матч після повернення до елітного дивізіону. Важко зараз мріяти за результаточне табло, і зараз у нас 39 хвилина другого тайму, про те, що перерветься безвиграшна серія Чорноморця. Без рахування сьогоднішнього матчу вона налічує 15 ігор, це клубний антирекорд. 7 нічиїх і 8 поразок. Останній Чорноморець 13 березня 2010 року у літному дивізіоні. Кривбас тоді обіграли Одесу з рахунку 3-1. Але тим не менше, з точки зору якості гри, змістовності гри, я думаю, сьогодні отримують надію вболівальники Чорноморця. А футболісти Чорноморця отримують якусь психологічну впевненість в тому, що можуть вони посоромити тих, хто називає команду головним претендентом на пониження в класі за підсумком сезону. Уже зараз. Ще одна заміна від Ігорчука. Джиммі Франца. Ось зараз станеться дебют в українській прем'єр-лізі бразильського форварда, який із молдовського Шерифа прийшов буквально днями до Чорноморця. Одразу ж довіряємо місце на полі Роман Ігорчук.
Цеплянка. Переводить м'яч на правий фланг. Кулаков зупиняє штрафному майданчику Чорноморця. Скільки назад удар по воротах Жуліано. Дуже схожа комбінація до тієї, яка призвела до забитого м'яча. Ну, тут зараз теж можна знаходити правильну логіку в цій контратаці Дніпра. В остроті цієї контратаки Дніпра Чорноморець все-таки прагне врятувати цей поєдинок. Джиммі замінить Каськова. Чорноморець прагне врятувати цей поєдинок і робить усе для цього. Це правильно, це сміливо і це для вболівальників. Джиммі Франца із молдовського Шерифа перейшов до Чорноморця на правах оренди. Оренда на півроку із правом подальшого викупу. Тобто обережний трансферний хід, звичайно. Донець, Кулаков відбирає м'яч. Ну, бачите, що так і не з'являється на полі Денис Олійник у складі Дніпра. Спокійно зараз контролюють м'яч дніпропетровці. Денисов переводить на правий фланг. Інкум, скидка на співвітчизника, Боатенг. Кулаков, Інкум. Боатенг. Ротань. Джуліано. Коноплянка. Фінтить Коноплянка. Пас у центр. Удар. За межі штрафного майданчика невдалий удар. У Дениса Кулакова виходить. Ну, ви знаєте, сьогодні можна говорити про те, що немало проблем створили одесити дніпропетровцям після розіграшу стандарту ситуації, подачі від стандартів. В цьому контексті Фулем виглядає дуже-дуже непростим суперником. Ми бачимо, що коли суперник нав'язує футболістам Дніпра атлетичний футбол, в першу чергу, організований футбол в обороні, тут Дніпра небагато виходить. А Фулем, клас футболістів Фулема, звичайно, на порядок вищий, ніж у футболістів Чорноморця, які досить непогано справляються з атаками дніпропетровців у сьогоднішньому матчі. Коноплянка. Удар по воротах, парирує цей удар безотосний. Кутовий. Вісімдесят дев'ята хвилина матчу, 1-0. Дніпро попереду в Одесі. Денисов. Подача, штрафний майданчик. Удар головою. Повз ворота. Тут ще й положення поза грою фіксують арбітр. Антонов. Ну, справді, був в офсайді. Олексій Антонов. Кулаков. Кидає м'яч собі на хід, Денис Кулаков, падає, порушення правил. Хвалив політило. Штрафний для Дніпра, ну я думаю, розіграє досвідчений Боатенг. Коноплянка, скидка головою. Там Антонов програє повітряну дуель суперника. Джиммі Франца зараз заробляє перший штрафний на українських полях. Інкум фоли. Чотири хвилини буде компенсовано до основного часу цього матчу. Подача. Хороша подача.
скидка і удар Лаштука парирує. Лаштука парирує цей удар момент, ще у Чорноморці контратака Дніпра. Коноплянка на правий фланг пасує. Хороший пас від Коноплянки. Кулаков ходить штрафний майданчик суперника. Простріл в руки Безотосному. То швидко розпочне контратаку Одеси. Діагональна передача на лівий фланг. Бурдужан. Бурдужан тікає від Інкума. Обігрує Інкума Бурдужан. Двічі обігрує Інкума. Удар! Гол! 1-1! 1-1! Лучан Бурдужан примушує стадіон «Спартак» в Одесі скаженіти. Подивіться, яка радість Романа Григорчука. Все-таки спрацювали його ідеї, спрацював його задум на цей поєдинок. Все-таки зіграли свою роль форварди чорноморця і зіграла свою роль стратегія чорноморця. Ви знаєте, кому велике спасибі повинні сказати вболівальники чорноморця? Ось цьому парубку із панафриканських ігор. Ця людина грала на чемпіонаті світу, я не вірю своїм очам. Інкум. Я просто не вірю своїм очам, наскільки за якийсь рік, наскільки може змінитися, впасти рівень футболіста. Який Тоттенхем? Про що вони пишуть? Звідки ця фантазія цих агентів? Тоттенхем, Вестхем. Хіба що в команди дитячих садків Тотнема і Вестхема, і то молоко дітям розвозити, що після матчу, що було їм попити. Жодне єдиноборство людина не виграла. Просто катастрофічна заміна від Хуан де Рамоса. Всі фоли від Інкума, всі фоли, після яких йшли гострі штрафні. Бурдужан Інкуму зав'язав хребет просто морським вузлом. Зараз потрібно двох масажистів для того, щоб розплутати хребет Інкум. 5 мільйонів 300 євро. Але ж на чемпіонаті світу гравець же був. Хороший, цікавий футболіст. Тут в Дніпропетровську в авантюриста перетворився. Ну, знову ж таки, тепер зникнуть ці питання в Інкума, так і вболівальників Дніпра. Чому не грав Інкум? Ну, але Дніпро пробує ще щось в атаці створити. Пробує, але чи вийде щось? Останні секунди вже компенсованого часу. І ще один контрвипад. Ну, цього разу Мандзюк випереджає Бурдужана. Перший гол Джуліана ми сьогодні побачили в українському чемпіонаті. Перший гол Бурдужана ми сьогодні побачили в українському чемпіонаті. 1-1. Уже зараз заспокоює своїх підопічних Роман Григорчук. Дуже важливе очко бере сьогодні Чорноморець. І знаєте, що я хочу сказати? Ну, заслужили одесити. Правда, заслужили. Правда, видно, коли команда показує характер, коли є самовіддача. І ось цей от характер самовіддача інколи компенсують техніко-тактичні огріхи. 1-1. 1-1 у матчі Чорноморець Дніпро. Дніпро просто випускає із рук 3 очки. Інкум повинен виплатити усій команді преміальні. Преміальні, які повинні були потримати футболісти Дніпра за перемогу в цьому матчі, чи, звичайно, такі передбачені умовами. 1-1. Чорноморець бере 2 очко у цьому сезоні, демонструючи найкращу гру, на мою думку, найкращу гру у цьому чемпіонаті, свою гру у цьому чемпіонаті. Подивимося, що буде далі. Чи випадок це, чи все-таки плід роботи Романа Григорчука і команди, чи все-таки і надалі прогресуватиме Чорноморець. Цікаво спостерігати, сезон лише розпочинається. Ми ж на цьому завершимо трансляцію сьогоднішнього матчу під центр чемпіонату України, яка для вас була організована прем'єр-лігою та телеканалом «Футбол». Вам дякую за увагу, коментатор Віктор Вацько. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.